28 травня стартуватиме наймасштабніший молодіжний фестиваль «Екстрім Зон». Ми продовжуємо знайомити вас з видами спорту, які будуть представлені цьогоріч. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з активними учасниками фестивалю. «Екстрім-зона» вже поруч. Сьогодні в день оргкомітет Кременчуцької «Екстрім-зони» обговорював організаційні питання у неформальній обстановці в творчому закладі «Барбарис». До проведення наймасштабнішого заходу залишилося вже недовго. Найочікуваніше молодіжне дійство відбудеться 28 травня. І одним з елементів дуже насиченої програми фестивалю будуть виступи місцевих скейтбордистів. Поділився з кременчуцькими новинами Андрій Редькін. Скейтбординг – це дуже цікавий вид спорту, екстремальний. Он развивает тебя физически, ну и плюс к этому помогает в общении с такими же ребятами, как ты, которые тоже катаются и тоже предпочитают спорт вредным привычкам. Мы против вредных привычек, мы за здоровый образ жизни. Також Андрій поділився, що для місцевих скейтбордистів на фестивалі буде встановлений екстрим-майданчик. Будет работать экстрим-площадка, где смогут ребята на скейтбордах, на роликах проявить себя, показывать свое мастерство, обмениваться опытом, и на этой площадке будет очень-очень интересно и очень-очень горячо. Вже традиційно «Екстрім-зона» об'єднує усі напрями та різновиди молодіжної культури. Отже, якщо ви обираєте здоровий та активний спосіб життя, хочете весело та корисно провести час, заповнюйте анкети у групі заходу в соціальних мережах. Та приходьте 28 травня на «Екстрім-зону» і кожен знайде вподобаний собі вид спорту.